Так, ну що, всім привіт. Показуємо трошечки результат роботи нашої. Це наш такий обклад. Трошки попрацювали. От там в першому відео я показав, як я оце так якби трошечки почав для зразка. Такий сегмент от оцей, той, що на рисунку. От. І Андрій взявся повторити такого плану. Сегмент сильно не проробляв я, так як просто хотілося, щоб Андрій зрозумів, яким чином воно йде, бо коли повністю зробити, трошечки буде складно втямити, хоча навіть і ніби спостерігаєш, але все рівно. От. І тут просто він вже почав, також дуже, як ми бачимо, обережно, аби щось там ніби не спортити, чи ще щось там, щоб... От. І... От таким чином воно відбувається. Ну, може, скажи, Андрій, кілька слів, що ти, як за відчуттями, що тобі, як воно? Ну, як ви сказали, що тут думати, треба різати. Але до чого ми це все? Ми вирішили проекспериментувати. І просто окремо, щоб я проробив окремо сегмент на черновій заготовці, так би мовити. Подивитися, як це вплине на швидкість і так далі, тому що, скажімо так, страх трошки приповільнює роботу. І тим більше, якщо буде вже повторюватися, ну, після черновика на оригіналі, то там вже буде і менший шанс на помилки і так далі. А оскільки заготовка непроста і час піджимає, то вважаємо, що це буде оптимальний варіант. Ну от, Андрій, потративши ну, за вчорашній день трошки часу, зробив. Ну, так, зараз Андрій скаже, скільки загалом приблизно часу потратив на той сегмент, от тільки що ви бачили. І в принципі ми дійшли думки, то що Андрій сказав, що ми це краще зробимо цей сегмент на окремому зразку, тобто на окремій дошечці, ми то все, грубо кажучи, продублюємо. Оце елемент. Ні, отак, да? Той елемент, що на малюнку. І буду різати я шматок, і Андрій паралельно буде біля мене різати. Таким чином йому буде то зручніше, він буде впевненіше себе почувати. Бо зараз в даному випадку то якби взагалі простесеньке, що то просто кілька кубасків поклали. Десь вище, десь нижче. Найскладніше почнеться, коли треба буде квітку робити, розочки, то зрозумієш десь, що треба ще десь щось підсадити тут нижче, тут десь треба проявити, ну так, так і так далі. От, от таким чином зараз Андрій випиляє і ну, знайдемо зараз заготовочку, випиляє, і ми продовжимо працювати в тому дусі. Звичайно, вас будемо повідомляти. Ну і нам то цікаво. Пишіть свої думки. Ну, Андрій, скільки тобі десь часу, ну, десь там ну, не знаю, по хвилинах, по годинах, ну приблизно. Ясно, що то оце. Тобто оце, типу, Андрієві по зразку 4 години пішло приблизно. Ясно, якщо зараз взяти по годинах, я можу так прикинути, що то треба було би ще помножити на 2, щоб це зробити. Грубо кажучи, то в кращому випадку, то без квіточок. Типу, якщо б зараз оці просто вивезти ті штуки, то з урахуванням, що десь якийсь є страх і так далі. Бо так чи інакше страх є, бо то є, нагадаю, реальне замовлення, де є якийсь реальний час. І... Тобто, якщо десь воно не мати права на помилку, воно буде або довго робитися, або якось невпевнено. Ну, відповідно, краще зробити собі якби орієнтир. Ну, можна то було би і в пластиліні виліпити, але я думаю, що краще зробити в дереві, ми так думаємо, ніж в пластиліні, тому що пластилін все рівно не дасть того ефекту. Пластилін можна виліпити там якусь квіточку, там одну. Такий кавалок не дуже хочеться. Ну, таким чином. Такий підсумок першого робочого дня. Назвемо його робочим днем, хоча робилося годинки 4, але все рівно. Час пройшов, ми собі підсумували. Ну, приступаємо далі. Слідкуйте за нашим проєктом. Пишіть коментарі, підписуйтеся на канал і ставте... О, знайшли, коротше, малюночок. Переносимо. Андрій переносить, ой, верніше, знайшли отаку
заготовочку обрізок трошечки не влізається. Доклеїмо. Тут ми просто доклеїмо потім з того обрізаного. От. І Андрій зараз переносить через кальку, через копірку цей рисунок. На чорновик. Будемо надіятися пришвидшити швидкість, бо на оригіналі робити трошки страшно, а це дуже заповільні. Подивимось, відзвітуємо. Або ні. Окей. Так, бачимо, Андрій вже ту детальку, що пиля вже от трохи нарізав. Трохи навирізав. Скажи, Андрій, що ти є? Привіт, я є. Коротше, так вон. От хочу показати, ну, процес не знімаю, як Андрій ріже, бо він трохи стидається і так далі, що ви не думали, що, мол, тут типу, якась підставна фігня. Залізос просто тут не було. Так, я тому показав Андрію, щоб ви не думали. Ну, типу, от малюночок ми, вірніше, Андрій там на стропцині зажав. Ну, ви можете використати просто кнопочку і так далі, там можна метал, магніт, таке. Ну от, нагадаю, от воно так Андрій зробив. Тут, звісно, він дуже обережно поступив, щоб не мати ніяких претензій на нього. Тут же трошечки він більше зробив роботи. Насправді, по часу, скільки Андрій ти потратив зараз от, на різьбу саму приблизно? Година десь. Ну, грубо кажучи, от якщо Андрій потратив на цей кусок з першої попитки 4 години, то вже на цей кусок він потратив годину. Можете собі зацінити. Ну, є тут ще, звісно, що працювати, так, це спору нема. Ну, от ми так трошечки зараз розглядаємо, де треба щось десь посадити, опустити, припідняти і так далі. Ну, по ходу я вже на цьому буду робити більш детальніше, і Андрій за мною повторить вже різьбу за мною. Коли він вже буде готовий робити на камеру, то я або прийдеться просто шпіонську камеру поставити. Ну таке. Ну от ми зараз розглядаємо, дивимося. Да, наскільки ще можна оцю садити. От ти дивись, Андрій, бо тобі то треба. От це треба ще пускати. Тут я зараз відмалював, що взагалі треба буде відрубувати. Маємо стемесочку таку спеціального призначення. Є тут ще що робити. Далі буде, звичайно, навіть якщо типу, виглядає, що ми тут вже щось зробили, але далі все одно будемо братися за квіточку. Одну, другу, третю. І воно покаже нам, що нам треба десь ще тут опустити, тут завернути і так далі. Зараз тут є задача більш-менш зрубати масу дерева, а потім будемо вже виводити більш таку графіку, пластику, точнішу. От я зараз малюю, наскільки ще треба то опускати, орієнтири. Щоб воно було виглядало більш делікатніше. Ну тут бачиш, Андрій? Угу. Це треба типу, тут забрати. Я ще не встиг. Звісно, ти тільки годину працював з тим. От. І оце типа лінія, якщо вона йде отут, то вона типа умовно вона йде під тою розочкою. І вона тут звужується трошки. Треба то розуміти. Так само тут. Вже можна буде помаленьку зачищати, то, щоб воно якби складалося якесь правильне враження. От. І от воно типа умовно десь там. Так само тут умовно. От. Тут ще Андрій доклеїть, ми на вечір лишимо. Ну, покажи Андрій ту штуковину, котра доклеїти. От тут нам не хватило заготовки. Дай, як вона має бути, чекай. Такого? Угу. Ні. Ні, стоп. А, от. О, блін.
це да. Виріжемо, звичайно. Ні, я не буду вирізати. Щоб не виглядати. Та то нормальне природне явище. Ми тут ще хвилюємося трохи. Ну і коротше. Та то я хвилююся. Ну, коротше, це доклеїмо. До речі, от просто, якщо вам також не вистачає заготовки якоїсь, а є, ну, обов'язково доклеювати всю довжину, можна просто собі шматочок взяти в тому місці, де не вистачає, на ніч взяти, намазати клею, зажати струбциною. О, на. Ну, от, в принципі, тут так суто, не будемо там нічого там критикувати і так далі, тому що це просто робочий процес, який ми фіксуємо. То вже, нагадаю, є просто, як назвати? 1/8. 1/8, але типу, деталька, типу, триновочна, да, якась? Да. Триновочний. Чорновочний. Такий, скажімо, чорновичок, на якому ми трошечки зорієнтуємося. І тут треба для того, щоб більш певненіше працювати вже в наступному етапі. Ну, такий прогрес вже можна вважати, що на це потрачено 4 години, на це потрачено вже година. От так. Значить, рухаємося в правильному напрямку. Єдине лишилося взяти і закінчити. Той момент. Ну, ті лінії просто треба витягувати. Бачиш, дивися. Чекай, як воно йшло тут? А тут? Тут воно... От, ну, там на рисунку трошечки є похибка. Але ми тут, типа так, от треба от так вон, типа ти листок, да, там як? Та він, типа, має йти от з тим. Та кут отако. Типа, маєш? Так, зачистити буде, звісно. Та, ну, дивися, на... не обов'язково зачищати до самого дна, та просто можна... Та, нам, ну, показати. То просто треба навіть так для візуалізації. Типу, може зразу взяти такого. Собі орієнтуватися, що воно там, типу, поверхні грані, знаєш? Mm-hmm. Ось там. Та воно туди потім піде. Але собі розуміти, що воно йде сюди, відповідно тут зробити той поворотик такий, що... Тут сюди. Ні? То вже потім звідси піде сюди. Угу. От так. Ну тут, звісно, теж тут ще садити. Ще садити, бо тут розочку треба проявляти. Їй треба дати трохи простору. Як ти в нас? Я посадив до вашого рівня, а далі зробити далі ти його підтримуєш. Угу. Можна сказати, що треба щось знімати. Ну, не так аж. Типу, що. Що сюди потім. Короче, так. Да, отакі от навіть заштриховування олівцем. Здавалося б, проста якась штуковина. Вона теж дає свій ефект. Ну, от потім тут проявиться, вже можна буде пропрацювати ті елементи більше. Ну, зараз трошечки так. Зараз квіточки, тому що невідомо. Так. Зараз ми почнемо робити квіточки, тоді буде більш цікавіше і більш зрозуміліше. Ну все, такий підсумок. Підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо. Ну і слідкуйте за процесом. Все, зустрінемося.